Вітаю! Мене звати Юлія Литвинець. Я директорка Національного художнього музею України. В цьому відео розглянемо історію спецфондів, починаючи з 1930-х років та долю деяких українських митців. Історія створення музею старожитностей і мистецтв та його побудування характерно відображає зміни, які відбувалися в державі. Нині це три музеї. Національний музей декоративного мистецтва України, Національний музей історії України, Національний художній музей України. Останній створено у 1899 році, коли було відкрито виставку археології. Музей поділявся на такі відділи – археологічний, художньо-промисловий, історико-побутовий і невдовзі відкрився художній відділ. Першими творами, які увійшли до збірки, були твори Івана Селезньова «Ескіз пам'ятника Шевченку», Петра Холодного «Дівчина і пава», Сергія Васильківського «Степова річка на Катеринославщині», Ільї Репіна, чи як було записано в інвентарній книзі, Ріпина «Ескіз до Голгофи». До речі, інвентарна книга велась українською мовою. Перший директор музею Микола Білящівський влучно сформулював пріоритети музею. Ми збираємо твори українських художників, які народились в Україні і всю свою творчість присвятили Україні. Тих, хто народився в інших країнах, але прожив в Україні і малював Україну. Українців, які покинули батьківщину, але не забували свого коріння і звертались у своєму мистецтві до України. У 1934 році, під час підготовки виставки «15 років Червоної армії та військово-морського флоту», вся історична збірка була фактично виселена до музейного містечка, що розташовувалося на території Києво-Печерської лаври. Це стало початком створення історичного музею і початком розпорошення великої колекції. Крім того, у 1936 році партійним ідеологам спала на думку інша ідея, і колекції музеїв стали ділити, виокремлюючи російських художників. Так, на основі Київської картинної галереї створили музей російського мистецтва, куди забрали твори художників Архіпа Куінджі, Івана Айвазовського, Володимира Боровиковського тощо. Це був лише початок руйнування фонду музеїв. Наступний крок – це вилучення творів, що мали національно виражений характер. Після перерозподілу колекції у різні музеї за національною ознакою разом із репресіями українських митців розпочали репресії щодо їхніх творів. Під час затримання особисті речі конфісковували, а разом з ними і твори. Якщо твори репресованих художників були в музейних збірках, вони теж підлягали вилученню. Історія формування спеціального секретного фонду та його побутування від 1937 року і до теперішнього часу яскраво відображають, як працювала колонізаційна радянська система та репресії. І як врешті ми намагаємося через подолання цієї історичної травми відновити український контекст. Спецфонд формувався у музеї впродовж 1937-1939 років. Сюди з музеїв Харкова, Одеси, Києва, Полтави та із фондів Української художньої виставки звозили твори ворогів народу, формалістів, націоналістів, тих, хто, на думку партійних ідеологів, спотворював радянську дійсність. Так, до спецфонду потрапили твори Олександра Екстер, Олександра Богомазова, Давида Бурлюка, Віктора Пальмова, Олекси Грищенка, Онуфрія Бізюкова, Леоніли Герценко, Семена Йофе, Михайла Бойчука, Михайла Жука та багатьох інших художників, яких надовго викреслили з історії українського мистецтва. Долі майстрів були трагічними. Каральну машину не зупиняли ані вік, ані стать. Михайлові Бойчуку на момент розстрілу було 55 років. Софії Налепінській Бойчук – 53 роки. Іванові Липківському – 45. Василеві Сильвестрову – 49. Миколі Івасюку – 72. Всі вони були розстріляні за звинуваченнями в контрреволюційній націоналістичній діяльності.
Онуфрій Бізюков та Кирило Гвоздик отримали значні терміни ув'язнення. Вижити пощастило лише тим, хто вчасно покинув Україну. Переїхали до Москви Йосип Гурвіч, Ірина Жданко, Оксана Павленко, Антоніна Іванова. Абрам Черкаський добровільно-примусово виїхав на поселення до Казахстану. А ті, хто залишились в Україні і уникнув репресій, назавжди змінили своє життя, свою творчу манеру. Вилучення художніх творів, архівних матеріалів, документів відбувалося за секретним розпорядженням Управління в справах мистецтв про вилучення з музею формалістичних, політично та ідеологічно шкідливих предметів. При музею створювалась комісія, до складу якої, крім перевірених товаришів, обов'язково входив співробітник органів НКВС. Художні твори та різні матеріали, які підпадали під ці визначення, вилучали та під грифом «секретно» направляли до спецфонду при Державному українському музеї. Показовим є один із документів, що зберігся в архіві музею. Це акт 1937 року про вилучення творів з Російського музею. Комісія переглянула твори ворогів народу Падалки, Седляра, Гвоздика, Липківського, Налепінської Бойчук та Діндо, які були своєчасно вилучені з фондів Державного українського музею та переховувалися в спецфонді в тому ж музеї. І встановлює, що зазначені твори являються за своїм контрреволюційним, бойчуківським, формалістичним методом шкідливими, спотворюють нашу соціалістичну дійсність і, як твори ворогів народу, підлягають знищенню. До цього додається список з 29 номерами назв контрреволюційних речей. Усі предмети, які було доставлено до спецфонду музею упродовж 1937-1939 років, пройшли інвентаризацію, тобто були вписані до спеціальної інвентарної книги. Інвентарна книга спецфонду 1939 року – це 1747 позицій. Зокрема, живопис, графіка, обкладинки книг, фотографії, скульптура, посуд, папки з музейними справами, плакати, хрести, ікони, книги, дипломи, листування і вирізки з газет. Разом із формуванням секретного фонду в музеї розпочалися репресії. Були заарештовані та розстріляні директор, реставратор, завідувач фотолабораторією, наукові співробітники. Одночасно з початком вилучення неблагонадійних творів з 10 вересня по 10 жовтня 1937 року в Києві працювала комісія з перевірки стану музеїв міста. За результатами роботи комісії було складено акт, де в частині стосовно нашого музею зазначено: експозиція зовсім не показує розвитку українського народного мистецтва за роки існування радянської влади. Колектив музею засмічений, зовсім відсутній партійний та робочий прошарок. У музеї працювали шпигуни-диверсанти Онищук, Галущенко, Кривошей, які наразі заарештовані органами НКВС. А сам музей являється для ворогів народу місцем збереження усілякого контрреволюційного мотлуху – листи Винниченка, архів Краєвського, петлюрівські значки. Очевидно, усі твори мали бути знищені. На жаль, у 1952 році так і було зроблено зі спецфондами Національного музею у Львові, де вилучили та знищили як ідеологічно шкідливі 1728 творів класиків українського мистецтва кінця 19-го, першої половини 20-го століття, зокрема Архипенка, Новаківського, Бойчука. Понад 4 тисячі книг і 138 томів та папок архівних матеріалів. Секретні фонди нашого музею вціліли. І на те було декілька причин. На початку Другої світової війни було розстріляно чи не половину колективу, а інша половина просто навіть не знала про наявність секретних фондів. Крім того, упродовж війни
80 творів зі спецфонду були вивезені окупантами. Як зразки, що за своїм змістом прославляють революцію, зображують Червону армію, колгосп тощо, або є характерними прикладами експресіонізму та футуризму. Після звільнення Києва до музею повертаються евакуйовані експонати та налагоджують їхній облік. За актом від 30 липня 1944 року цифра втрат сягала 60 тисяч одиниць збереження. Більша частина вивезених до Німеччини творів назад до музею так і не повернулася. Спецфонд не дорахувався багатьох картин. Зокрема, з 26 робіт Абрама Черкаського залишилось 15. З 24 творів Віктора Пальмова – 16. Було втрачено твори Давида Бурлюка «Козак Мамай» та «Робітниче село». Саме цей складний післявоєнний хаотичний момент і був обраний для перегляду спецфондів на відповідність вимогам. До речі, членами комісії були ті ж самі перевірені товариші. Твори з довоєнного спецфонду було поділено на категорії збереження – графіка, живопис та наново переобліковано до спецфонду з тим самим рівнем секретності. Місце знаходження архівних матеріалів та фотоматеріалів наразі не встановлено. Вивезені нацистами твори не увійшли до списку втрат, так само, як і український іконопис. Спроба знищити спецфонди повторилася у 1952 році, але на відміну від Львова, наші співробітники переоблікували спецфонди до нульової або п'ятої категорії, тобто творів з низьким ідейно-професійним рівнем, які підлягають вилученню. Співробітники музею переоблікували твори в нульову категорію і таким чином вивели їх з поля зору контролюючих органів. А самі твори зняли з-під рамків і намотали на величезні вали. Про дотримання музейниками секретності може свідчити такий факт. 1971 року відбулась виставка творів Онуфрія Бізюкова – учня Бойчука, якого засудили у 1935 році до 3 років ув'язнення. Його твори, які зберігалися в нашому музеї у спецфонді, були зазначені в каталозі виставки як ті, що зникли під час Другої світової війни. Перші повоєнні дослідження, в яких фігурують твори зі спецфонду, припадають на нетривалий час Хрущовської відлиги. В 1967 році в 5-му томі «Історії українського мистецтва» дослідники Врона та Лобановський згадують твори Пальмова «За владу рад», Шехтмана «Переселенці», Богомазова «Правка пил». Однак більша частина творів спецфонду залишилась прихованою. У 1998 році в музеї відбулась перша виставка спецфонду, кураторами якої були Світлана Рябічева та Дмитро Горбачов. Але тоді вдалося представити лише невелику кількість творів. Системна робота з дослідження спецфондів розпочалась практично зі здобуття незалежності України. Розпочалась робота з пошуку та ідентифікації усіх творів та художників, які були у спецфонді. Насамперед, ми, звісно, звертались до каталогів виставок тих часів, але й вони були вичищені. З 2015 року всі документи радянського періоду є відкритими. Діяльність радянських спецслужб розсекретив закон про доступ до архівів репресованих органів комуністичного тоталітарного режиму 1917-1991 років. Особові справи репресованих та розстріляних українців жахають. Часто в графі причина розстрілу стояла просто «українець». На початку 2000-х років музей виступив організатором багатьох міжнародних проєктів, які відбувалися в Італії, Канаді, Німеччині. Поступово ми повертаємо українське мистецтво, український модернізм до світового контексту.